маленький шопінг. Маленький шопінг. Гляда, треба було добре постаратися, щоб на безлімітні кредитні карточки скінчилися гроші, Лен. Так, ще буде. Олена. Це що таке? Це каблучка кавалі. І скільки людей і кавалі, що вона коштує 150 тисяч гривень, Лена? Так, о, а це що таке? Так, так, так. Це п'ятий айфон. Ні, Лена, це четвертий. Ні, я адекватна. Це п'ятий айфон. Ні, Лена, ти не адекватна. Це четвертий, п'ятий айфон за цей місяць, Лена. Опачки, а це що? Це фонтинна сторінка. Ну, виріг же ще не скоро. Ні, це чек в самому краси. Дай сюди. Так, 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 так. Почитай красунечку. Добре, добре. Оля, а ти постримуйся. Ти там іди? Ні, я не хочу так. Знаєш, Лена, от я бачу, тобі щось не вистачає цієї зачіски. На! Дінго! Самбрера! Самбрера! Красиво, так? Давай. Лена, от я зараз, от я знаю зараз, куди ти з усім оцим підеш. Ну я просто не знаю, як про це зі сцени сказати, Лена. Так, а це ж? Парео. На зиму вона собі купила парео. За скільки? Маріта, я поможу, будь ласка. Я в сорок.
Звичайно, звичайно. Це ж просто два класичні. Класична пара. Класична пара, Ліна. Крем від засмаги і крем для засмаги. І що ти робиш? Підожди, Ліна, зараз буде битися. Ліна, ти спав. Ні, Ліна, крема дорогі. Вони точно битися почують, я просто впевнена. О-о-о-о-о-о-о! Оце й була й зараз їх розгони, я тобі відчаю. Це крем для повій. Лена, Лін! Лена, ти спів взагалі розумів. Лена, ти мені втром завершити. Ай, Лена! Ти хоцільники з кремів здирає, бо я так і не хвилин получу. Лена, 400 євро! Лена, за що? Лена, скажи мені, пожалуйста! Крем того коштує. Це крем для грудей. Питань нема. Груди де. А так, господи, яка ж не була слаба? Ну так це було раніше, зараз у нас є крем для побіг. Зараз я тобі візьму, намажу, Лена. Ну навіщо ти це робиш? Навіщо ти це робиш? Лєна, ну я просто зрозуміти не можу, чому ми завжди возимо з собою весь цей крематорій. А коли згораю я, ти мене сметаною мажеш, Лєна. Я не знаю, але коли вона плаче, я чисто так її люблю. Ще нікуди не їдеш.